В ефірі програма «Фінанси». Аналізуємо найголовніші новини фінансового ринку. Розуміємо причини змін, які відбуваються. Ухвалюємо рішення свідомо. Далі говоримо про таке. Національний банк провів валютний аукціон, щоб збити попит на валюту. Чи вдалося досягти визначеної мети? Про це в нашому сюжеті. Головні новини тижня мовою цифр. 585 мільйонів доларів купили українці іноземної валюти в серпні. У рубриці «Особисті фінанси» допомагаємо приймати зважені рішення. Говоримо про фінансову підтримку наших вояків у зоні АТО. Вперше з 2010 року Національний банк провів валютний аукціон. Заздалегідь 4 вересня потрібно було подати заявку, тобто внести відповідні гривні кошти на рахунки. А валюту вже переможці аукціону отримали 8 вересня. Заявки встигли подати 9 банків, яким Нацбанк продав 94,3 мільйони доларів. Суттєво те, що на аукціоні валюту реалізували по курсу 12,9 гривень за долар, що нижчий, ніж курс на міжбанку напередодні. За логікою, такий механізм, як аукціон, має зменшувати попит на валюту і працювати як стабілізуючий фактор на валютному ринку. Якби не було цього валютного аукціону, то черговий раз курс гривні міг би бути там 13 і більше гривень. Чи потрібно у майбутньому це робити? Так, потрібно це робити. Тобто, тому що сьогодні треба розуміти, коли курс гривні необґрунтовано падає, то втрачають всі – і держава, і підприємства, і Національний банк, і прості громадяни України. Як запевняють Нацбанку, всі заявки, які були подані банками, були виконані. Закончился аукцион, который мы объявлялись 6 числа, 100% заявок удовлетворили. И что самое главное, совершенно одинаково, в честной пропорции для всех. Цим заходом регулятор мав би збити попит, але досягнув протилежного ефекту. Аукціон провели 8-го, і 9 вересня Міжбанк відкрився з ціною продажу 19,9. Але вже 10-го ціна продажу на Міжбанку зросла до 13 гривень 10 копійок. Тобто, купивши на аукціоні долари і потримавши день, їх можна було продати з накруткою і заробити чималі кошти. Попит не знизився. З якою метою тоді проводили аукціон? Валютний аукціон, в принципі, думаю, був зроблений для того, щоб зрозуміти, чи дійсно який є попит на гривню і який може бути курс рівноваги. Але це архаїчний інструмент. Як показує динаміка міжбанківського ринку, ніхто з учасників особливо не зауважив на той курс, який сформувався на аукціоні. Чому ж механізм не спрацював? Перш за все, на ринок впливають колосальні девальваційні очікування. Несмотря на то, что курс вот установлен и удерживается в определенных рамках, существуют достаточно высокие спекулятивные ожидания участников рынка, и многие стараются валюту на сегодняшний день, не выходить на межбанковский валютный рынок, для того, надеяться на то, что курс будет, подымется спустя какое-то определенное количество времени и ту валюту, яка є, реалізувати по більш вигідному курсу. При тому, що багатьом учасникам ринку дуже потрібна валюта. Імпортерам потрібно розраховуватися по імпортним контрактам. Банківським установам потрібно розраховуватися по їх валютним кредитам і повертати валютні депозити. Але зараз на ринку домінують спекулятивні мотиви. На жаль, під час кризи це головна така функція попиту – це спекуляції, валютні спекуляції. Куплю, щоб потім продати і заробити на цьому. І Національний банк, так же як і інші центральні банки інших країн, він має не допустити валютних спекулянтів на валютний ринок, там де є присутній сам Національний банк. Тому що коли заробляють спекулянти гроші не на ринкових інструментах, а на Національному банку, це дуже погано. Можливо, тому й не так багато було бажаючих виходити на аукціон. Адже Нацбанк встановив жорсткі умови участі і використання коштів. Кожен банк мав право подати одну заявку обсягом не менше 1 мільйона доларів з визначенням цільових потреб. Придбана на аукціоні валюта мала бути використана за цільовим призначенням протягом 5 робочих днів. Тому ажіотажу не було. Але регулятор і надалі готовий проводити такі аукціони. Тот сьогоднішній аукціон, який ми, наприклад, провели перший раз, дуже цікавий інструмент. Є голландський аукціон, є американський аукціон. Есть наши интервенции стандартные, которые мы делаем двухсторонним котированием. Есть у нас прямые интервенции, которые нам разрешено делать. Весь инструмент
інвентарі, який є на сьогодні, ми нікуди його не убираємо. Для чого Нацбанку проводити такі аукціони, не зрозуміло. Впливу на ринок це не мало жодного. Міжбанківський курс виходить за межі коридору, в якому регулятор обіцяв втримувати гривню. На готівковому ринку валюта реально стає дефіцитом. На сьогоднішній момент, несмотря на те, що курс установлен, достатньо проблематично купити валюту непосредственно в банке. Сейчас активно развивается, существует черный рынок по валюте. И там порядка, на черном рынке курс, по-моему, покупка 14, продажа 15. Найцікавіші новини тижня мовою цифр. 585,3 мільйона доларів купили українці іноземної валюти в серпні, повідомляє Національний банк України. Загалом же, з початку 2014 року чиста скупка валюти населенням становила 1 мільярд 738 мільйонів доларів, що в 6,6 рази більше, ніж за аналогічний період 2013 року. В серпні населенням у банків було куплено валюти на 201 мільйон доларів більше, ніж продано. За даними НБУ, купили 585,3 мільйона доларів, а продали 384 мільйони доларів. За ціною 330 доларів за 1000 кубометрів закуповує Україна газ у Словаччини. Таку цифру озвучив глава «Укртрансгазу» Ігор Прокопів. Як повідомлялось, Україна почала реверсні поставки газу, щоб забезпечити себе пальним на зиму. Адже поставки газу з Росії в Україну припинені. Як відомо, питання ціни російського газу для України зараз розглядається в міжнародному арбітражі. Нещодавно Росія запропонувала встановити ціну газу для України в розмірі 385,5 долара за 1000 кубометрів, доки арбітраж не виніс рішення. І це ще ціна зі знижкою в 100 доларів на 1000 кубометрів. Більше ніж 147 мільйонів гривень допомоги Збройним силам України надійшло на рахунки Міністерства оборони України станом на 8 вересня. Зокрема, за допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер 565 на підтримку української армії перераховано 35,5 мільйона гривень. Як раніше заявляв президент України Петро Порошенко, Україна витрачає 70 мільйонів гривень на день на проведення антитерористичної операції. У рубриці «Особисті фінанси» допомагаємо приймати зважені рішення, підвищуємо фінансову грамотність населення. Далі говоримо про кошти, які жертвують українці на підтримку наших солдатів у зоні АТО. Станом на кінець серпня понад 140 мільйонів гривень уже надійшло на потреби війська в рамках лише однієї програми «Підтримай українську армію». Якщо врахувати ще й волонтерську допомогу та ту, яку громадяни самостійно збирають і відправляють в АТО, кінцева сума буде просто разючою. Водночас наразі є непоодинокі випадки, коли наші бійці і досі не мають необхідних речей та зброї. Куди йдуть гроші та чи отримують їх реально солдати на передовій, ми розпитали в командира батальйону «Артемівськ» Костянтина Матейченка. Костянтин Матейченко – командир батальйону «Артемівськ». З липня призначений головою Артемівської районної державної адміністрації. До початку російського вторгнення в Україну здійснював підприємницьку діяльність. Спочатку квітня сформував добровольчий батальйон. Якою є ситуація зсередини? Чи доходять кошти від українців безпосередньо до рядових бійців у батальйонах? Я вам скажу так, насчет больших сум в мільйонах, я не владію цією інформацією, іменно по состоянию, скажем так, относительно масштаба всего государства, я не знаю. Я знаю одно, что у нас есть расчетный счет, допустим, нашего батальона. Я командиром батальона был с первого дня, на сегодняшний день я уже глава администрации. И я в любом случае живу жизнью батальона и вижу, с первого дня, когда пусть небольшие суммы приходили, эти суммы постоянно, знаете, эта карточка этого расчетного счета находилась у нашего старшины. Иногда такие банальные вещи, как покупка той же зелени, как говорится, на базаре, или той картошки для того питания, оно непосредственно тратилось ими, и он отчитывался перед, и командованием батальона, и личным составом. Относительно других батальонов, я, насколько знаю, тоже деньги приходят. Я могу, по крайней мере, то, что я видел и вижу, знаю, я могу всем гарантировать, что оно находит именно по назначению. Основная помощь идет на батальоны в материальном плане. То есть люди привозят непосредственно сами продукты, какие-то вещи, снаряжение, одежда. Просто іноді доходить до того, що як-то дівати нікуди. Як розподіляють допомогу між різними батальйонами? Всі, по крайней мере, на тому горизонті, де я вижу, де я в курсі, всі обезпечені.
и питанием, и обувью, и одеждой, и, скажем так, соответствующим вооружением. Жаловаться не на что. Понятно, когда есть, допустим, и смотришь на другие батальоны, там кому-то подарили джипы, да, да, кому-то дали более там, тяжелое вооружение. Конечно, кто-то хочет чего-то большего. Но это не значит, что есть проблемы. Я еще раз подчеркиваю, по крайней мере, на нашем, вот, моя зона ответственности, где я вижу, ну, абсолютно нормальное количество обеспечения. Вот. И знаете, еще есть такое понятие, как подлежачий камень, вода не течет. Это, да, поговорка, не нами придумана. Допустим, когда ко мне, как главе администрации, приезжает, там, допустим, командир, ну, допустим, какого-то там подразделения военного, вот он приехал на новое место, да, он чего-то не знает, да, где-то и так далее. И вот их приехало, допустим, два подразделения, как пример. Один, может быть, на следующий день приехал, консультируешь, вот тот, вот тот, тогда. Я ему все рассказываю, все показываю, где-то, куда обратиться, как там. А то, другой, то ли от скромности, то ли от банальной лени, сидит в своем котле, варится, да, это может быть какие-то проблемы. И мы уже узнаем от самих солдат. Там. Чи допомагають військові один одному грошима та необхідними речами? Мы делимся, в принципе, в основном происходит именно, ну, скажем так, натуральный обмен, да, или обмен, или, там, скажем так, делимся мы продуктами, вещами. Я вам скажу больше, когда вот пошел большой наплыв беженцев, старшина подходит, говорит, так и так, она говорит, куча беженцев, я говорю, ну, уже без проблем, решил, у нас там есть лишнее, оставляем какой-то НЗ для батальона. Мы раздавали семьям, вот, которые приезжали из Гуловки, из Донецка, прямо исполком, само собой, там вроде занимается, но тоже где-то, может, ограничена возможность. Вы знаете, оно каждый день... И идет по ходу. То есть мы не планируем, что через неделю вот будет то, там, тем планируем, ну, поделим. Вот нам привезли, где-то там раздали, где-то это самое, мы его не держим. И, наверное, уже за эти 3 месяца войны уже выработалась, наверное, четкая уверенность, что, ну, думали, знаете, привезут, а завтра могут не привезти. Но если 3 месяца, из дня в день, постоянно волонтеры едут, постоянно звонят, постоянно, что вам надо. Есть такие, которые еженедельно приезжают, ага, там надо вам бронежилеты, надо, дайте вам там то-то-то. Вы знаете, уже, наверное, какая-то уже мысль отошла о том, что завтра может кто-то что-то не привезти. Мы уже уверены в том, что общество помогало, помогает и будет помогать. Куди краще українцям спрямовувати матеріальну допомогу, аби нею не скористалися шахраї? Я можу дати в цьому плані совет, якщо касається денег. Именно перечислять не на, допустим, какие-то, может быть, понимаете, есть группы волонтеров, которые создаются для того, чтобы собирать деньги, и они возят, скажем так, в зону АТО, к тем или иным подразделениям. Но есть очень много расчетных счетов, вот этих карточек лицевых, там, непосредственно подразделений. Лично мое мнение, лучше, конечно, перечислять, скажем так, непосредственно подразделение. Я вам скажу по опыту даже своему, когда вот так нам перечисляют, вам или перечислить, там, допустим, 2-3 тысячи, да, гривен, или вот на эти деньги, допустим, вам купить там те или иные там какие-то необходимые материалы или там продукты питания. Мой совет, или звонить тем же командирам или ответственным за, вот, скажем так, приобретение нужных вещей, спрашивать у них. Ну, лучше непосредственно контактить с теми подразделениями, которые находятся на передовой. Они просто сами лучше знают свои потребности. Наразі, за даними соцопитувань, близько половини українців не готові віддавати свої гроші на підтримку армії. Водночас третина опитаних здійснила пожертви вже кілька разів. Порадимо одне: якщо ви прагнете внести і свій вклад у боротьбу з російською агресією, робіть це лише через перевірені джерела або перераховуйте гроші напряму до батальйонів. Не довіряйте свої кошти сумнівним одноденним волонтерським організаціям, адже за благородною місією можуть ховатися й звичайні шахраї. З вами була програма «Фінанси». Ми знаємо все про гроші. Більше за тиждень.